Тече як з відра, встигає тільки підкладати ємкості. Скрізь пліснява, накриті поліетиленом меблі. Електрика вимкнена, аби уникнути біди. У таких умовах доводиться майже 10 років жити родинам на останньому поверсі будинку 27 на вулиці Минайській в Ужгороді. Люди радуються, що приходить зима, а я починаю переживати, тому що буде дощ, сніг, і в мене потоками тече все це сюди. Розумієте, скоро вже люстра впаде. Отак треба в таких умовах жити в цій квартирі. Я боюся, що по телевізору показує, що стається, замкне. Добре, що проводка нова, бо вона вже з 2004 року. А десь замкне, і потім буде пожар. І що робити, з 9-го етажа потім скакати? Така ж ситуація у сусідніх квартирах. Тече зі стелі також і на сходинковій клітині. Будинок зданий в експлуатацію у 1985 році. За 36 років жодного разу не ремонтувався. Все в аварійному стані. Тече криша. Тече, може, років 10 десь. 10 років конкретно, скажімо. Капає, капає, дощ іде, у нас капає. У мене однокомнатна квартира і тече всюди так, що коли тече, то я вважаю, що я живу на вулиці. Ситуація наразі загострилася, вже тече до сусідів поверхом нижче, а чиновники та обслуговуюча організація не реагують на звернення або ж дають відписки чи обіцянки. І так, вже з десяток років людям увірвався терпець. Скільки раз зверталися в ЖЕК, що зробіть нам, будь ласка, капітальний ремонт, бо з 85-го року не було ніяких дій. Ми зверталися в міську раду, нам відмовили і просто... Ми тепер просто поняли, що до вас просто можемо звернутися. ОСББ ми не зможемо зробити, тому що у нас такий народ. У вас є заборгованість? Ні, особисто у нас заборгованості немає. Ніколи і не було. У 2011 році я написала заяву, щоб мені, що проблеми, тече. ЖЕКу мені прийшла така відповідь. То було 2011 рік, що вони знають, що в нас тече криша, і в другому кварталі вони збираються у нас робити ремонт. Ну, так ніхто і не пройшов. Тоді осінню я вже мусила сама. Я дала гроші в ЖЕК, вони купили там матеріал, перекрили кришу до першого дощу. Почало ще більше тече. Я знову пішла і знову додавила ще 600 гривень. Ну, воно як текло, так і тече. У мене повністю кімната протекш, чорна. Теж заяву носила, у мене все зафіксовано. У мене заяву не прийняли. Я казала лише у секретаря. Сказали мені, секретаря нема, директора нема, грошей в нас нема. У нас не платять, я фактично ніколи не була довше. Ніколи. Ми зверталися в міську раду, і письма писали, і фотографії носили. От подивляться, добре, добре, грошей немає, щось думайте, щось ви... Мені тепер 25 січня заявили так, походіть по сусідах, позбирайте гроші і купляйте матеріали. Ми зробимо. Ніхто допомогти не хоче. Всім, як казати, чиновникам це байдуже. Відносяться халатно до того. Добре, що собі ЖЕК построїв в прекрасних умовах нових тепер живе. Я пенсіонер, звідки брати гроші? Та то дорого. Або я кожен місяць плачу, в мене заборгованості немає. Мешканці обурені. Самотужки вирішити проблему не можуть. Гроші на ремонт зібрати з пансій і зарплат не вдається. А ремонтувати покрівлю треба капітально. Сума потрібна чимала – приблизно 800 тисяч гривень. Оскільки ОСББ у цьому будинку не створено, його обслуговує ПП «Ужбудсервіс». Минайська 27 зверталися, ми обстежили квартири, ремонт дійсно потрібен, був направлений лист не тільки в тих квартирах, і в інший потрібен. Ми направили листа в міськвиконком, департамент про це, щоб включили той будинок в капітальний ремонт покрівлі. Ще питання не вирішено. Ну, обіцяють вирішити. Значить, буде при певних погодних умовах, ми постараємося зробити за рахунок зарплати ті покрівлі. У департаменті міського господарства Ужгородської міськради підтвердили, звернення від управляючої компанії про необхідність капремонту даху зареєстровано. Паралельно зі зверненням від депутата того округу. Далі пряма мова. Включили цей об'єкт у загальний перелік будинків, які виносяться на розгляд постійних депутатських комісій
при формуванні програми капітального ремонту житлового фонду. Розглядалося на засіданні постійних комісій профільної депутатської комісії по житлово-комунальному господарстві та бюджетної комісії, але, на жаль, у зв'язку з обмеженістю коштів вони не попали у перелік, тому що в нас у цьому переліку 130 покрівель включено, а кошти виділяють лише на 9 покрівель станом на сьогодні. Але на протязі року постійно кожен місяць будуть додаватися об'єкти. 130 дахів ужгородських багатоповерхівок наразі на черзі на капітальний ремонт. По мірі поступлення грошей у міський бюджет депутати будуть вносити у план щоразу нові об'єкти. Коли ж дійде до Минайської, 27 поки невідомо. Як і те, що робити людям, які залишилися сам на сам зі своєю проблемою. А сезон дощів саме у розпалі.